Крашенки на Пасху? Точно. Звичайно. Ребята. Цибулеве лушпиння просочує сало надзвичайно смачним ароматом. А також надає колір. Воно виглядає, начебто ми його підкоптили. Але ми це робити не будемо. І для цієї страви вам знадобиться сало, цибулини лушпиння, сіль, часник, чорний мелений перець, чорний перець горошком та лавровий лист. Для початку ми вмикаємо чайник. Нам потрібен окріп. Беремо сало. Хороший шмат. Дощ. Ми приготуємо досить великий шматок сала. Тут 1,5 кілограма. Ми цей шматок переріжемо на 2 частини. Нам знадобиться лушпиння з 10 цибулин. Я готуюсь к нашим встречам і от насобирала. Надійко, ти, як завжди, молодець. Тепер нам потрібна кастрюля на 3 літра. Перш за все, ми беремо сито, беремо лушпиння, пересипаємо ось так лушпиння і промиваємо його під проточною водою. Тепер висипаємо в кастрюлю. Так. Для маринаду на 1,5 кілограма сала нам знадобиться 160 грамів солі. Висипаємо до лушпиння. Сало повинно добре просолитися. Додаємо ще сюди 15 горошок чорного перцю, Слава, будь ласка, і 3 лаврових листочка. Чайник вже закипів. Виливаємо в кастрюлю приблизно 2 літри водички. Тепер перемішуємо, вмикаємо плиту. І залишаємо варитися на 30 хвилин. 30 хвилин минуло, маринад зварився, став насичений. О, да. Сало. Кладемо в маринад, накриваємо кришкою і варимо 30 хвилин. Півгодини минуло, відставляємо сало, воно повинно остигнути при кімнатній температурі, а потім ми відправимо його в холодильник. Тоже в маринаді? Також в маринаді. Очень необычний рецепт. І будемо чекати 24 години. Ну! Звичайно. Я привіз сало, вже яке простояло 24 години в маринаді. І зараз я вам його покажу. Ну, скорее же, хочеться так посмотреть. Па-ба-бам! Коли воно постояло в маринаді, так, воно набуло насиченого кольор, червоного кольору. Начебто ми його підкоптили. Точно, точно. Отже, тепер ми беремо це сало, виймаємо з розсолу. Да! Нам это нравится! Да! Нам потрібно 8 зубчиків часника перебити в ступці і додати 2 чайних ложки чорного меленого перцю. А також додаємо на кінчику чайної ложки солі. Ми беремо це ось так, перетираємо. А як, Ігорьок, хранити потім цей цінний продукт, який у нас в результаті вийде? Можна зберігати як в холодильнику, так і в морозилці. Щоб продукти, які знаходяться в холодильнику, не набирали запаху чесника, ми можемо взяти сало, і потрібно це зробити, завернути в пергамент, потім в плівку харчову і тримати в холодильнику. А тепер ви ніжно натрете сало з усіх сторін. Клас! Чесничком і перчиком. Тиха українська ніч, но сало надо перепрятать. Надя! Сало, яке ми приготували, ми кладемо в холодильник на 48 годин. Але вас чекати я не заставлю, я привіз сало з собою, і зараз ми його спробуємо. Ура! Так цікаво посмотреть, що внутрі. Ой, а пахуче какое! Ти здіваєшся, да? Режь уже! По сальцу? Ех! Да ладно! Необыкновенно! Мягенько! Супер мягкая, просто идеально мягкая.
не соленое. Это не сало. Это мечта. Это ты ли катаешь? Я говорю да. И я да, и снова у нас три да.